iPhone 17 Air матиме унікальний дизайн, у кожного iPhone такого ще не було. Apple готується здивувати користувачів розташування тильних камер. Ми вже чули чутки про те, що прем'єри iPhone 17 Plus не відбудеться. Його місце займе ультратонкий iPhone 17 Air. Очікується, що це буде перша по-справжньому нова модель iPhone за багато років з унікальним дизайном. Автор YouTube-каналу Apple Track розповів, що iPhone 17 Air, також відомий як Slim, може отримати подвійну тильну камеру. Найцікавіше те, що розмістять її не у звичному для iPhone-ів вертикальному блоці, а в горизонтальному. Таким чином, Apple зможе виділити iPhone 17 Air з модельного ряду. Це буде девайс для тих, кому вистачає потужності і характеристик iPhone 17, але хочеться чогось нового в плані дизайну. iPhone 17, 17 Pro і 17 Pro Max отримують класичний дизайн з вертикальними блоками тильних камер. Востаннє Apple представила повністю новий дизайн iPhone у 2017 році з виходом iPhone X або ж iPhone 10. Тоді це був безрамковий дизайн з Face ID замість Touch ID і безлічу інших нововведень. Окрім того, повідомляється, що iPhone 17 Air вирізнятиметься не тільки новим дизайном і рекордно тонким корпусом, а й високою вартістю. Apple Track вважає, що купертинівці встановлять на iPhone 17 Air цінник у діапазоні від 1299 до 1499 доларів США. У ранніх витоках йшлося про те, що девайс коштуватиме 899 доларів. Раніше з'являлася інформація, що iPhone 17 Air може виявитися не таким тонким, як очікувалося. Основна проблема у виробництві акумулятора необхідної товщини. До слова, зі схожою проблемою зіткнулася Samsung, яка чутками готує свою відповідь в особі Galaxy S25 Slim. Уже практично підтверджено, що у березні 2025 року Apple представить нове покоління дешевих iPhone SE. Очікується, що новий iPhone попрощається з Touch ID, отримає екран з вирізом для Face ID і 6,1-дюймовий OLED-панелю від iPhone 14.